Форум освітян організували у Колочевській територіальній громаді, що на Хущині. Педагоги зібралися у Центрі культурних послуг сільради, аби обговорити особливості навчального року у воєнний час. Ми зрозуміли одне, що 1 вересня – це дуже велике свято. Коли ми посиділи вдома через карантини, коли ми посиділи вдома через військові дії, через агресію нашого сусіда, тому це справді сьогодні свято. І ми дуже щасливі через те, що ми можемо зустрітися, і ми, я вірю в те, що чим довше, а може, дай Боже, зараз, щоб цілий рік ми спокійно займалися очно, як тепер можна казати, офлайн у наших шкільних аудиторіях. Сили, наснаги, терпіння. Вам мудрості, бо її тепер треба якось по-новому, тому що ніхто не з нас не звик проводити навчання в такий час, ніхто не знає. Тому дай Бог, аби ми не звикали. Колочевські педагоги готуються до нової освітньої реформи. Цій темі присвятили одну з панельних дискусій форуму. Долучилися до обговорення реалій воєнного стану керуюча справами Закарпатської обласної ради Мирослава Ливч. Обговорили реформи сьогодення в освіті. Я вважаю, що такі форуми потрібно проводити в кожній громаді. Це та громада, яка є прикладом для всіх громад, показати, що ми йдемо в ногу з часом, що ми впроваджуємо реформи в Закарпатті. А саме нова українська школа, реформа шкільних навчальних закладів, реформа позашкілля. Це дуже дає змогу об'єднувати всій освітянській громаді, всій освітянській родині. І вражає мене те, що яка є єдність в освітян Колочавської селищної ради. Мирослава Ливч подякувала освітянам сільській раді та колочавцям за те, що прихистили чимало переселенців та за допомогу Збройним силам України. А також відзначила високий рівень професіоналізму місцевих педагогів та, власне, самого заходу. Вчити – це професія покликання, не кожен може працювати вчителем, це треба мати терпіння, мудрість, розуміти діточок, ви виховуєте наше майбутнє покоління. Я бажаю від голови та всього депутатського корпусу, від себе особисто, щоб ваша така іскорка любові до вашої власної професії ніколи не засала у ваших душах. Не обійшлося і без приємностей. Кращих з кращих освітян Колочавської громади відзначили грамотами обласної ради.